У Чилі з'явиться телескоп рекордсмен. Договір на будівництво підписали європейські астрономи. Телескоп не тільки буде найбільшим у світі, заважить майже 5 тисяч тонн, а й найдорожчим. Проект коштуватиме 400 мільйонів євро. А таких грошей не витрачали ще на жоден телескоп. Апарат зведуть у пустелі Атакама. Майданчик вже обрали. Усі роботи мають завершити за 12 років. У Чилійській пустелі майже ніколи не буває дощу та хмар. Тож небо там видно як найкраще.